І всім привіт! З вами Дарічка Фредін. Сьогодні я знімаю від нас свою канцелярію. Да. Ну і почнемо. Я почну, мабуть, з свого чарівного саду. Ось так він виглядає. Він дуже грязний, але я не знаю чому. Я не знаю, чому він іде якийсь вклеючий. Він якийсь липкий, я не знаю чому. Да. Йому вже більше року. Да. Якщо хочеш на нього огляд, пишеш в коментарях. Да. Далі це мої фарби. Да. Вони фірми Sanef. Тут 24 кольори. Да. Далі в мене йде мої олівці фірми Marco. Їх теж 24, і це акварельні олівці. Тут так і написано. Watercolor pencils, водні різнокольорові олівці. Далі в мене йде мій маленький чарівний сад. Це листівки, тут написано 20 листівки, це видані старого Лео, який сам чарівний сад. Да. Тут все маленькі крохопулечки, хоча ця сторінка, вона велика. А ось оце ось крохопулечка просто буде бути. Як я це буду розмальовувати, я не знаю. Мій один з моїх скетчбуків, який ще закритий, тут 30 аркушів. Це мій скетчбук, якому я зараз малюю. Тут багато листів, 120, але я думаю, тут менше, ніж вже 100. Так, я дуже багато вирваю. Далі в мене є де такий скетчбук, якому можна малювати акварелью. Ой, ви не бачите акварелью, гуашу, пастелю. І олівцями. Далі в мене йде... мій папер, пейпербук, це для цього скрапбукінгу, там все таке, я зруляю, не можу пейпер. Вона дуже товста і там багато. Вони, звичайно, повторюються, там видів, якщо на площі, то 8 видів, але видів багато. Далі в мене йде дизайнерський папер під назвою «Моменти ніжності». Він для скрапбукінгу, картмейкінгу і декорування. Да. Далі в мене йде ось такий мій папер. Ой, коротше, зараз ми все поскладаємо. Це буде окей. Це набір для творчості. Да, він так називається. Зроби сам. І тут є не тільки красивий папер, тут є такі всякі пуговички і рамочки. Кстати, одну з таких рамочок я наклеїла собі сюди. Тут написано варіння, фою, там друзя і друзі. Типа make a wish, вітаю. Тут написано українською, російською і англійською мовою. І пусті рамочки теж є. І всякі там пуговички, труля. Далі в мене йде мій щоденник. Тут я його робила сама. Це моя фотографія. 5 років тому. В садочку. І написано My Diary, Дарочка Фредінг. Мій щоденник, Дарочка Фредінг. Да. Тепер я покажу свої прості олівці, всі свої ручки. Да. Далі в мене йде такий клей ПВА. Ну, яким я клею. Свій двосторонній скотч, ми з своїм скотчем ніколи не розстаємося. Далі в мене йде баночка, для куди я воду намалював. Да, в мене навіть спеціальна баночка для цього. Ну, це не спеціально, але іменно в цю я все наливаю. Blueberry. Да. Далі в мене йде така підставка для олівців. Тут в мене ножиці, всякі лінійки, олівці. Да. В мене така фіолета. Да, і це була вся моя канцелярія, якою я малюю. І на що ви хочете огляд? На чарівний сад чи на мій перший скетчбук? Пишіть в коментарях внизу. І всім пока, з вами була Дарочка Фредін. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.